хочу лише миру в Україні, тому що він їй зараз дуже потрібен, і сили, щоб ми перемогли. На даний момент у зоні АТО відбуваються ужасні речі. Многі люди і діти залишаються без дому, без їди і води, без одежди. Їм холодно. І я хочу, щоб вони всі були щасливі. Дай їм воду, їду і одежду. Ні, не про подарунки. Я тебе хочу побагати про мир і злагоду на Україні. Щоб усі, кому зараз не вистачає житла, хліба, щоб у нього, у тих людей все було. Я хочу побагати, щоб нарешті скінчилася ця недоречна війна. Слава Україні! Героям слава!